Найважливіше – пенсії. Мільйони українців живуть тільки за рахунок пенсії. Прикро визнати, але півмільйона українців отримують пенсію менше 1000 гривень. Так звана соціальна пенсія – 947 гривень, яку люди отримали, тому що в них немає достатнього страхового стажу для нарахування трудової пенсії. Не тому, що ці люди не працювали, а тому, що вони працювали без оформлення трудової, працювали на базарі, працювали як самозайняті, працювали на підсобному господарстві, але трудового стажу немає, і страхового стажу для нарахування пенсії немає. І внаслідок цього так звана соціальна пенсія. За моєю інформацією, перевиконання доходів пенсійного фонду в січні місяці понад 40% від єдиного соціального внеску. Ми вважаємо, що це достатній ресурс для того, щоб підняти пенсії для початку на першому етапі хоча б оцім півмільйона пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Тому я звертаюся до прем'єр-міністра Гройсмана з вимогою внести до парламенту законопроект про підвищення і про встановлення на рівні мінімальному, хоча б 1300-1500 гривень на місяць оцієї соціальної пенсії. І крім того, передбачити кошти на індексацію усіх інших пенсій, хоча б на індекс інфляції, на зростання цін. Коли раніше, до Нового року, уряд розказував, що немає ресурсів у бюджеті пенсійного фонду, сьогодні ці ресурси є. Перевиконання доходів планових до пенсійного фонду дають можливості реально піднімати пенсію для найбільш нужденних категорій українців. Тому ми вимагаємо внести законопроект, замість того, щоб продавати землю, замість того, щоб піднімати пенсійний вік. Ми вимагаємо від уряду, від влади законопроектів про створення робочих місць для українців, про підвищення пенсій, про радикальне підвищення заробітних плат для українців.